Тячівщина – край, у якому є багато перспектив та потенціалу для того, аби розвивати туризм. Щоб окреслити основні напрямки роботи та обмінятися думками щодо проєктів, які можна тут реалізувати, у Тячеві організували круглий стіл. Провів зустріч голова ради Юрій Берін, де за участі заступника Михайла Вурсти, голови РДА Тимура Авєріна та першого заступника Олександра Шевері. Участь також взяли голови та представники громад району, директор КП Агенція регіонального розвитку Тячівського району Іван Шімон, депутати ради Андрій Шва, ВАП Іван Фабриці, Василь Бонка та інші. Зібралися всі 10 голів наших громад. Ми обговорили інвестиційні проєкти, які можуть реалізуватися в районі і які напрямки. Ну, самий перспективний напрямок – це туристичний. Ну, для туризму ви розумієте, що потрібна інфраструктура. І практично ми сьогодні ми обговорили якраз ці два напрямки: будівництво інфраструктури і під неї якісь туристичні це проєкти. Вдале географічне розташування і унікальна гірська місцевість та природа є вдалим майданчиком для туристичного розвитку. Проте, щоб туризм активно популяризувався, необхідно будувати якісне, комфортне сполучення та сучасну туристичну інфраструктуру. Перше, на що звертають увагу туристи – це автошляхи. А вони у Тячівському районі у не зовсім задовільному стані. За словами голови ради Юрія Берінда, питання частково вирішиться через ряд державних програм та урядових ініціатив. Ішла мова і про проект «Мале Карпатське коло». У його межах вже проводять ремонт відрізку автошляху Синевир-Колочава-Буштино протяжністю 17,6 кілометрів. Також відомо, що дорога місцевого значення загального користування Колочава-Бедевля-Калини-Усть-Чорна незабаром отримає статус державної, тож для її ремонту виділятиметься більше грошей. Сьогодні проблема, і ми знаємо, навіть ті дороги, які ми маємо сьогодні, сполучення, навіть це ті лісові дороги, які з'єднують сьогодні Лупухово із Чорною Тисою, Ясіня, і навіть ця дорога, яка в нас получилася із Німецької Мокрої на Колочаву, то зовсім інакше життя. А тут ми маємо в рази менше. Тим більше наш регіон получиться проїзний, це получиться рух і так далі. Тобто для Тячівщини це дуже добре. Учасникам зустрічі було представлено деякі інвестиційні проєкти, за допомогою яких вдасться ще більше стимулювати розвиток таких галузей господарства, як будівництво, транспорт, торгівля, сільське господарство, виробництво товарів народного споживання, зв'язок тощо. Та, звичайно, це дозволить наповнити місцеві бюджети. Це треба радитися постійно з головами громади, збирати їх, щоб, розумієте, не кожен сам у себе. Краще, коли всі разом говоримо про якісь проєкти, бо тоді легше їх буде впроваджувати в життя. Закарпаття вважається надзвичайно перспективним регіоном України із точки зору туризму, рекреації та відпочинку. Адже туристична галузь – це потужний чинник розвитку області. А у Тячівському районі є усе для того, щоб удосконалювати свій туристичний розвиток. Варто зазначити, зустріч була організована за ініціативи та сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Ця зустріч дає нам можливість зрозуміти, що ми можемо рухатися далі в напрямку розвитку нашого району. Удосконалення, скажімо так, інфраструктурної мережі. Загалом ця зустріч дає нам можливість зрозуміти, що ми можемо рухатися далі в напрямку розвитку нашого району. Результатом роботи зустрічі визначено подальший план робіт з розробки елементів концепції розвитку туризму району, котрий згодом буде представлено депутатам районної ради, представникам бізнесу та громадськості для обговорення.